Будемо 4 години з вами спілкуватися, 4 години з вами просто кайфувати. Я надіюся, що... О, дивіться, я сам себе бачу на телефончику, значить, все має бути нормально. У нас вже є перші артисти, але перед тим я хочу, щоб ви подякували трішки партнерам. Нам також незвично, знаєте, оце без людей спілкуватися. Я думаю, багато людей, хто були на фестивалі UnderHill у 2019 році, розуміють, що мені, як ведучому фестивалю, набагато цікавіше, коли тут, скільки там, 15 тисяч людей, да? І всі кричать, і всі палять ліхтарики, і все так круто. Але маємо, що маємо, і в цей період, ми вам кажемо, єдине залишається вдома, а за ваш, за ваші розваги ми подбаємо самі в рамках UnderHill Music TV. І подбаємо не тільки ми, а, направду, величезна кількість людей, які нам сьогодні допомагають, тому що це технічна підтримка. Дуже багато реально людей працює над тим, щоб ми з вами сьогодні послухали хорошу музику, тому пропоную їм подякувати. Незалежний музичний лейбл Cube Record сьогодні нам допомагає, також івент-агенція Event Band. Ну і, звісно, наша технічна підтримка. Я надіюся, що цим хлопцям можна довіряти і все сьогодні буде як по звуку, так і по відео нормально. Технічне забезпечення сцені у Києві – компанія Rider, дякуємо їм. Наш технічний партнер у Львові – це компанія FedSound. Далі технічний партнер стріму у Львові – компанія Візіо. І нас гостинно приймає у Львові клуб «Малевич». Ну і наш головний радіопартнер – це наше радіо. Я надіюся, все добре, все круто, все гарно. У мене тут всякі паперчики, одним словом, сьогодні будемо говорити. Розігрувати, да, розігрувати подарунки, до речі, ми також сьогодні будемо разом з вами. Але перед тим я хочу дізнатися, що Львів у нас технічно готовий. Хлопці, скажіть мені, що Львів готовий розпочинати цей величезний 4-годинний челендж. Друзі, так, щоб ви розуміли, у Львові вже чекає нас DJ Pasha Light, який готовий вступати з крутим DJ-сетом. Це на першій, скільки хвилин? Ну, на годинку зараз ми поковбасимося, потім поспілкуємося зі Львовом. Пізніше отут за цим пультом у нас буде Віктор Павлік. Віктор Франкович сьогодні приготував для вас не просто ні обіцянок, ні пробачень, не просто Афіни, Київ, Стамбул. Все це він буде крутити сам. Отут в нього сьогодні ексклюзивний діджей-сет. Нас сьогодні також Інгрід, нас сьогодні також Еполіс, нас сьогодні Іван Наві на прямому зв'язку зі Львова. І в нас сьогодні містер Сані буде закривати своїм сетом. А перед тим я пропоную не тягнути і починати. DJ Pasha Light прямо зі Львова. Вам вітаннячка. Запускайте свій сет. Let's go! Go cover all my sins.
sinner now, you see, pointing my own gun at me. Feel the cold bite of the steel in my darkness where I kneel. For I'm a sinner now, you see, pointing my own gun at me. Feel the cold bite of the steel into darkness I will kneel. For I'm a sinner now, you see, feel the cold bite of the
Thank you.
все з'явилося зовсім нездавно. Неочікувано світлим димом казала, що я розправила крила білі, сіла до столу, випила зі мною каву. Хотів тебе розпитати, чому я, чому обраний я тобою. І чи знаєш, навіщо я у цій ямі зради людської, у ямі з ненависті і брехні. Але обличчя мені ти вкрила маску. Містична діва. Шепотнула мені в заметі, змахнула крила. Крила просипались снігом. У танці шаленої люди крутився той сніг фунтовинями. Морозі легкий іскристи, зійнялися ти велично. Могутня, струнка, красива, містична діва. Містична діва.
Can we resolve the past, lurking jaws, joints of time, abase, become of age in a dry place, holes and caves? The music was new, black, polished chrome, and came over the summer like liquid night. The DJs took pills to stay awake and play.
We'll be right back.
The nights I kept my eyes open, all the days I tried to sleep, pushed away the troubles around me, did not see I fell too deep. Keep control of me. Try to keep the frequency. Keep control of me.
Thank you.
cries for me inside out. Embers growing cold, trying to remind me. To remind me that I'm 6 feet underground. Oh, I'm losing oxygen. I can't feel nothing at all. Nothing at all. Cause I'm 6 feet underground. Oh, the walls are caving in. I don't think I'm making it out. Every day it feels the same way. Full of darkness, cold and heartless. The window in the pouring rain. Gray and frozen every moment. No matter how hard I try, I remember. Like
the deserts miss the rain, yet I miss you. Like the deserts miss the rain.
мониторчики. Ребятки, скажите мне, что? Что? One, two, three, DJ Pasha Light зі Львова, товариство. Тут я маю сказати ваші оплески, але ви зараз сидите вдома. Поплескайте Паші, можете сердечка, там, лайчки, оці всі штуки, залежить, де ви нас дивитесь. В Інстаграмі, в Ютубі, в Фейсбуці, UnderHill, все це транслює для вас. Пашка, привіт! Привіт! Ти мене чуєш, Паш? Звичайно, чую, ще й навіть бачу. Прекрасно. Шикарний сет. Ти дуже довгий сет відвалив. Я не знаю, чи ти можеш зараз говорити, спілкуватися. Дайте води людині, будь ласка. Я вже випив до того. Ти вже випив. Ти можеш фончиком нам трішки залишати, так, знаєш, щоб ми кайфували паралельно, спілкуючись з тобою. Як там Львів? Розкажи, бо я львів'янин, і кого на час карантину закрили в Києві, і дуже хочу до вас. Як погодка у Львові? Ти знаєш, як на диво тепло, класно. Зазвичай у Львові в таку пору року дощі лють, все мокре, все холодне, а тут карантин і на тобі тепло. Ну, нічого, посидіть вдома, посидіть на студію Фетсаунду. До речі, великий респект Фетсаунду, Візіо, всім львівським пацанам. Шикарний стрім, шикарна музика, картинка, звук, світло. Все просто неймовірно. Паш, розкажи, як ти проводиш свої карантинні будні? Окрім стрімів в Фейсбук, я бачив, ви постійно з Малевича стрімите дуже чіткі, я це все бачив. Але окрім того, зранку, чим ти займаєшся? Чим я займаюся зранку, не повіриш. Я початок карантину дуже класно в мене починався. Я налаштував нарешті свій режим нічний. Я почав лягати спати в 9 вечора і прокидатися в 9. Але до середини карантину все знову пішло на свої місця. Я просипаюсь не зранку, як ви всі прості люди, скажімо так. А я просипаюсь. Є діджеї, а є прості люди, правильно? А є діджеї, а є люди, так. Я не сумніваюся. Друзі, давайте подякуємо Паша Лайт просто зі Львова. Хто зараз розумів весь масштаб нашої трагедії, я стою в студії в Києві, Паша у Львові, і це унікальний формат UnderHill Music TV. Ми робимо таке просто, що так зривається, тому я надіюсь, все буде круто. Паша, Львів, велике вітання, вони повертаються до нас через хвилин 40 годинку. Іван навіть буде зі Львова стрімити, співати, тому вам дякую, а ми продовжуємо в Києві, друзі, і продовжуємо з максимально хороших новин для вас. Де б ви не дивилися наш стрім? В Інстаграмі, в Фейсбуці, в Ютубі. Ми просимо вас зробити репост, лайкнути в свої соцмережі, це все поширити, щоб всі зрозуміли, що UnderHill Music TV – це велика і глобальна штука, яка буде і буде і буде. Більше того, ми переносимося вже на київську студію, і в нас є для вас шикарний подарунок.